Останніх терактів у Парижі кривавих багато хто згадував про те, що відбувалось в січні цього року під час нападу на сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». Це такий зухвалий був теракт, який фактично транслювався у прямому ефірі у Франції. Ну, власне, багато було дискусій відносно того, як «Шарлі Ебдо» взагалі послугувало своїми карикатурами на реакцію ісламістів і радикальних, що дехто припускає, що, власне, ці карикатури вже давно лоскотали нерви. Власне, дуже багато людей очікувало на те, а як Шарлі Ебдо відреагує на теракт, який стався 13 листопада. Зараз ми в полі вікні, по-перше, бачимо цю картинку. Ну, власне, на малюнку зображена людина, що п'є шампанське. При цьому в її животі кілька отворів, з яких це шампанське виливається. Підпис до карикатури говорить: у них є зброя, та пішли вони, у нас є шампанське. Патріотично? Ну, вот буквально за час до эфира я увидел вот эту карикатуру Шарли Эбдо, да, и там вверху написано, в самом верху, «Лизом Лизагум». То есть у них есть оружие, показано пофигизм или такая беспечность к тому, что кто-то стреляет. Mm-hmm. То есть я так это понимаю, с философской или с такой, с точки зрения шаржа, mm-hmm. смысл вот этой карикатуры. В любом случае, я всегда был против карикатур многих, которые выпускают Шарли Эбдо, и в том числе, которые оскорбляют интересы, чувства мусульман, поскольку я думаю, что это нужно быть очень аккуратным, когда выпускаешь такие картины. Но Шарли Эбдо всегда как-то к этому не очень ответственно ставился, по крайней мере, редакция. Поэтому многих мусульман это дразнило, злило, и нужно прекрасно это осознавать, понимать. Ну, дразнило, злило, це дуже так обережно, розумієте, це може викликати роздратування і приниження для декого, тому що Шарлі Эбдо якось не завжди церемонність, як це сказати? Ну, адекватно ви все робили. Я согласен з вами. Нужно такі речі дуже... Але тим не менш, у Парижі і взагалі у Франції, ви пам'ятаєте цю «Жесві Шарлі», коли всі підтримали цю акцію, навіть українці підтримали цю акцію, навіть Петро Порошенко поїхав і разом з Меркель в знак солідарності щодо свободи слова йшли там 100 метрів, пройшлися тримаючись за руки. Але тут виникає питання, скажіть, будь ласка, а це свобода слова чи це приниження гідності і інших віросповідань? Здесь нужно каждый факт отдельно рассматривать. Иногда, я считаю, в карикатурах Шарли Эбдо есть элементы, которые могут потенциально принизить чувство и достоинство многих верующих. Поэтому таким карикатурам нужно быть очень аккуратным. Но выразить соболезнования, как сделали в прошлый раз Шарли Эбдо, руководство МИДу, как в нынешней виде президент подъехал к посольству Франции, то есть это жест доброй воли. Я еще хорошо помню, когда после событий Шарли Эбдо произошли трагедия в Волновахе, и все перефразировали «Жесві Волноваха». Ну, власне. Да, поэтому, ну, такая вот была мода. Власне, ми, здається, досі ще не маємо офіційних результатів розслідування, що тоді сталося. Тоді Петро Порошенко з частиною доказів жовтого кольору від маршрутки виступав в Європі, демонструючи терористичні акти з боку так званих ДНР. Але, власне, зараз про це, ну, я так розумію, всі забули про Волноваху. Ще після того був обстріл Маріуполя. І Маріуполя, коли загинуло 50 осіб фактично. Да, много фактів. І останній ситуація по Сватово, лично мене, як громадянина України, зволновала. Тобто, хто причастен к взрывам в Сватово, в Луганской области, когда начали происходить не спонтанно, или там кто-то с ракетницы стрельнул, взрывы боеприпасов. То есть сначала списали все на сепаратистов. Спочатку списали, что это была диверсійно-розвідувальна группа, яка світовими ракетами підірвала склад боєприпасів. Потом сказали, что это вроде должностные лица виноваты. Ну, все как всегда у нас. Пан Матіос, здається, в одному з ефірів заявляв про те, що це через халатність відбулося. Кого? Військовослужбовців. Це хороша просьба далі задати. Кому конкретно, правильно? Тобто можна абстрактно говорити, як відповідальності нікого ніколи не прибігати. А реальні факти ми не знаємо, що там відбувалося. Ну, ми будемо з'ясовувати цю ситуацію в подальшому, коли будемо зв'язуватись, по-перше, з Матіосом, але